На першому діловому новини у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Українським підприємцям житиметься легше. Президент Петро Порошенко підписав 3 закони, що мають поліпшити умови ведення бізнесу. Документи передбачають зміну схеми трансферного ціноутворення, зменшують кількість податків для підприємців, а також до 2017 року позбавляють компанії з доходом до 20 мільйонів гривень від сплати штрафів за прострочення податкових платежів, якщо фірми виплатять борги. І на Донбасі з'являться військово-цивільні адміністрації. Відповідний указ підписав президент Петро Порошенко. Нові структури відтепер діятимуть у Першотравневому районі в місті Мар'їнка і селах Комінтернове, Водяне та Заїченко. Нагадаю, закон про військово-цивільні адміністрації парламентарі ухвалили 3 лютого. Обіцяв та не з'явився. Екс-президент Віктор Янукович не прийде на допит до Генпрокуратури. Рішення ГПУ про досудове розслідування оскаржили адвокати колишнього Керманича. Кажуть, допит був би можливий, якщо б він перебував у міжнародному розшуку, а Інтерпол нещодавно виключив його зі своїх списків. Нагадаю, Янукович мав з'явитися до Генпрокуратури 11 серпня. Також розглядали варіант його допиту в режимі відеоконференції. Українці отримують підробні повістки до армії, заявив радник президента Юрій Бірюков. Такі випадки були зафіксовані в столиці. Кияни знаходили фальшиві повістки із недрукованою печаткою і підписом у поштових скриньках. В адміністрації президента приписують зловмисництва одній із політичних партій, яка виступає проти дій нинішньої влади та агітує підтримати її на місцевих виборах. Мінінфраструктури розраховує на надходження 40 мільярдів гривень на ремонт доріг наступного року. Про це заявив профільний міністр Андрій Пивоварський. Для порівняння, цього року на систему «Укравтодору» виділили тільки 3 мільярди гривень. Це лише 10% від того, що необхідно лише на ямковий ремонт. Для збору коштів на шляхи в державі хочуть створити цільовий фонд. За підрахунками міністерства, в нього і можуть потрапити 40 мільярдів. 35% із них піде на місцеві дороги, 65% на дороги державного значення. Ми знову ж таки з колегами з транспортного комітету вже завершили обговорення даного законопроекту, вже прописали формули, яким чином буде відбуватися розподіл грошей з цільового фонду, буде 35% на місцеві органи влади, 65% на дороги державного значення. Формули передбачають, що розподіл буде автоматичним. Кабмін радиться з народом, чи скасовувати трудові книжки. Чи спростило б це життя, уряд цікавиться у себе в Твіттері. Напередодні міністр економічного розвитку та торгівлі Айварас Абромавичус повідомив, збирається поховати совкову спадщину. І він надіслав на узгодження в інші органи пакет законів щодо скасування трудової книжки. В Україні може з'явитися єдиний космічний центр. Його створення ініціюють у космічному агентстві. Там планують об'єднати дніпропетровські підприємства «Південмарш» та конструкторське бюро «Південне». Головним завданням центру стане диверсифікація ринків збуту і пошук нових партнерів. Зокрема, налагодження відносин у космічній галузі зі США. Бо ж нині, зокрема, «Південмарш» на 70% залежить від замовлень з Росії. Тонн продовольчих товарів знищила Росія протягом доби. Йдеться про харчі, що потрапили під санкційні обмеження, повідомляє Россельхознагляд. У Білгородській області під тракторними гусеницями поховали 290 тонн рослинної продукції та ще 29 тонн товарів тваринництва. Розчавлення небажаних сирів та м'яса триватиме і сьогодні, адже загалом на кордоні виявили 407 тонн нелегального завезених товарів, кажуть у російській фітосанітарній службі. Окрім Білгородської області триває харчова війна і на Ленінградському фронті. Наприклад, в аеропорту Пулково у Санкт-Петербурзі спалили 500 кілограмів німецького сиру та 215 литовського м'яса.
Росія побудує у Пакистані газопровід вартістю 2,5 мільярди доларів. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на власні джерела. Нібито прем'єр-міністр Дмитро Медведєв схвалив міжурядову угоду з Пакистаном, за якою федерація побудує газопровід довжиною понад 1000 кілометрів з Карачі на півдні Пакистану до Лахору на півночі. Це може бути першим масштабним проєктом за участі Росії в Пакистані за останні 40 років. Ціни на нафту зростають після різкого падіння напередодні. У ході торгів нафта марки Brent знову піднялася вище за $50. Проте експерти вважають, що вартість поки залишиться під тиском. Напередодні вона у 1 січня опустилася нижче $50 за барель. Пентагон офіційно звинуватив російських хакерів у кібератаці. Йдеться про злам пошти Комітету начальників штабів армії Сполучених Штатів Америки, яка сталася близько 2 тижнів тому. Водночас США заявили, що ніяку секретну інформацію не вкрали. Зазначу, це не перше повідомлення за останній час про комп'ютерні атаки на американські військові та цивільні відомства. І США планують почати розміщення військової техніки в Латвії наступного року. Про це повідомив американський міністр оборони Раймонд Бергманіс. Також, за його словами, тривають узгодження з сусідніми країнами Литвою та Естонією. Раніше повідомляли, що розміщення важкого озброєння США в Латвії почнеться восени цього року. Сісти в президентське крісло будь-якою ціною мільярдер Дональд Трамп готовий балотуватися як незалежний кандидат. Це нечуваний приклад в історії Сполучених Штатів. Як багатій боротиметься за голоси електорату – далі в сюжеті. Дональд Трамп може піти на вибори як незалежний кандидат, лише за умови, що республіканська партія відмовиться підтримувати його кандидатуру. Про це мільярдер заявив у ході теледебатів республіканців у Клівленді, штат Огайо. Головною темою обговорень 10 представників політсили стала ядерна угода з Іраном. Ми нічого не доб'ємося від Ірану за допомогою цього папірця, не кажучи вже про звільнення наших заручників, яких утримують у Тегерані. Те, що сьогодні там відбувається, це ганьба для багатьох країн, які вірять віроломним політикам. Серед інших тем учасників майбутніх праймеріз – терористична загроза, яку нині становить угрупування «Ісламська держава». Вашингтон припустився великої помилки в іракській компанії. Ставши президентом, Барак Обама залишив Багдад на призволяще. Аль-Каїді настав кінець. Але через те, що ми пішли, з'явився ІДІЛ. Не допустимо цього також із Іраном. На оминулий Україну губернатор штату Вісконсин Скотт Уокер заявив, у разі перемоги на президентських виборах ухвалить надання Києву летальної зброї. Греція вперше з червня змогла заплатити МВФ вчасно. Афіни перерахували фонду великий транш – понад 186 мільйонів євро. Наступний платіж призначений на 1 вересня. У другій половині липня Греція спромоглася погасити 2-мільярдну заборгованість перед МВФ тільки з допомогою бридж-кредиту ЄС. Нині країна домовляється з кредиторами і розраховує підписати угоду до 18 серпня, щоб 20-го із нового траншу віддати платіж ЄЦБ – 3 мільярди 200 мільйонів євро. Експерти не прогнозують для Греції виходу із рецесії, бо переговори прогресують не так швидко, а економічні перспективи з багатьох причин досить похмурі. І це була остання інформація нашого випуску. Ще більше новин є в нас на сайті. Його адреса – fbc.net.ua. Залишайтеся з нами, будьте першими. Побачимось. Одяг ведучих наданий must have.